Восьма година до вашої уваги новини на телеканалі ЮА Черкаси. Мене звати Юлія Норовкова. Вітаю. Внести зміни до рішення Черкаської міськради про затвердження програми розвитку міського електротранспорту у Черкасах на 2017-2020 роки мають на позачерговому засіданні сесії депутати сьогодні, 14 січня, о 12 годині. Про це інформують на офіційній сторінці Черкаської міської ради. Засідання відбудеться у приміщенні міськвиконкому. Колекцію українського національного одягу «Подих нового життя» створили учні Золотоніського професійного ліцею. У 15 сукнях та костюмах поєднали автентичність та сучасні модні тенденції, розповіла Суспільному майстриня закладу Олена Шаповалова. Як створювали колекцію та з яких матеріалів шили вбрання – у сюжеті Ольги Гуржій. На виготовлення цієї сукні приблизно пішло 7 днів. Зараз я завершую виготовлення цієї сукні оздоблювальною строчкою по низу. Цю автентичну сукню із зелено-червоним орнаментом третьокурсниця Любов Несен завершує шити за власним дизайном. Спочатку малюються ескізи, задумується все, підбирається, скільки взагалі буде моделей, і щоб вони трішки співпадали синхронно одне до одного. Створюючи національний одяг, учні ліцею вчаться добирати кольори і поєднувати в одному виробі різні матеріали та техніки, розповідає майстриня виробничого навчання Олена Шаповалова. Учні наші вдосконалюють навички, які отримали на виробничому навчанні, і це їм допомагає у подальшому професійному розвитку. Готову колекцію одягу демонструють учні ліцею. Третьокурсниця Марія Костик кілька хвилин тому працювала за швейною машинкою. Нині дівчина у ролі моделі. Показує, як оздобила свою роботу сукню «Осінь». Це використано із хустки, машинною вишивкою і головний убор. Доповнює вигляд. Мені радісно, я собі пошила своїми руками виходить і я себе щасливо якось так почуваю, бо я його пошила, воно мені від душі, як я його шила, то все від душі. Більшість моделей оздобили машинною вишивкою і аплікаціями, говорить майстриня Олена Шаповалова. Показує костюм «Юність». Легке поєднання із хусткою, мереживом, оздоблення йде у нас із перлами. Зі слів майстрині, над задумом і пошиттям колекції працювали учні 2 та 3 курсів. Роботу над моделями будуть продовжувати. Ольга Гуржій, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина. На різдвяне театралізоване дійство «Український вертеп» запрошує шанувальників народних традицій обласна філармонія сьогодні о 18-й годині. У програмі «Колядки та щедрівки», «Танці з козою та маланкою» таку святкову виставу підготували глядачеві артисти Черкаського академічного заслуженого українського народного хору. Дякуємо за увагу. Наразі це всі новини. Зустрінемося о 8:30.